Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Парламент». Традиційно ми говоримо про підсумки тижня, що минає. В нашій студії народні депутати. Юрій Чижмар, я народний депутат, який представляє фракцію Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас, пане Юрію. Юрій Мірошниченко від фракції «Опозиційний блок». Вітаю вас. Олена Сотник представляє фракцію «Об'єднання «Самопоміч». Вітаю. Андрій Помазанов від фракції «Народний фронт». Вітаю. І Юрій Соловей, представник фракції «Блоку Петра Порошенка». Добрий день. Вітаю вас, панове. Отож, пленарний тиждень був надзвичайно складним для вас. Були непрості рішення, які стосуються безвізового режиму. І були політичні кроки від окремих політичних фракцій. Як ви загалом прокоментуєте те, що відбувається в парламенті, і настільки дієздатним є парламент восьмого скликання? Будь ласка, пане Юрію. Я думаю, що цей тиждень, напевно, був за цю каденцію парламенту найважчий для багатьох народних депутатів, оскільки цього тижня тестувалася Верховна Рада на можливість знаходити компроміс, на можливість працювати єдино і на можливість зруйнувати той стереотип, що все-таки Україна, як кажуть росіяни, є failed state, країна, яка не відбулася. Ми, на жаль, політичні еліти українські, які представлені в парламенті і в першу чергу політичні еліти, які входять чи входили до коаліції, вони продемонстрували, що президентські чи прем'єрські амбіції їхні вищі за інтереси держави. І наслідком цього стали ті процеси, які відбувалися цього тижня. Я особисто був народним депутатом, хоч і з фракції «Блоку Петра Порошенка», який задовго до засідання фракції і на самій фракції виступив категорично проти того, щоб відправляти уряд у відставку. Я знаю, що це непопулярне рішення, особливо сьогодні в суспільстві, але мотивацією мого рішення було сьогодні набагато важливіше, особливо в контексті двохрічних подій, зберегти в Україні єдність і забезпечити і так таку крихку стабільність, яку ми мали би продемонструвати в 2016 році. Але боротьба за владу перемогла, амбіції тих, хто бореться за владу, амбіції тих, хто хочуть при ній залишитись, і амбіції тих, хто хочуть її монополізувати, на жаль, перевершили. І тому маємо те, що маємо, на жаль, серйозну політичну кризу. І я вам скажу, напевно, ніхто в цій країні, ніхто не знає виходу з цієї ситуації. Пані Олена, ваша фракція покинула коаліцію «Європейський вибір», і прем'єр прокоментував цей вихід. Він сказав, що тільки співчуває вам. А чи готові ви долучитися до консультацій, можливо, в іншому форматі працювати у парламенті восьмого скликання? В будь-якому випадку ми будемо працювати. Тому який це буде формат, це однозначно формат опозиції, але справжньої опозиції, європейського формату. То, що ми покинули коаліцію «Європейська Україна», це лише означає, що ця коаліція, вона не бачила Україну як європейську. Вона точно не йшла тим шляхом, який ми спочатку собі планували, коли писалася коаліційна угода. У мене перші два тижні тоді, коли я була взагалі не політиком і вперше побачила, що таке політичний процес, тоді вони в мене вселили певний оптимізм. Мені здавалося, що напевно цей парламент дійсно інший. І щось буде, щось станеться. Але вже за кілька місяців ця надія почала згасати з кожним днем, і, в принципі, та вистава, яка ставилася з відставкою уряду, вона єдине показала, і за що мені дуже-дуже сумно, в тому числі за наших колег, і за себе теж, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Це означає, що парламент є основним суб'єктом, і парламент має брати на себе відповідальність за майбутнє України, і за те, що відбувається, за всі процеси. А парламент такими своїми рішеннями, він фактично відсторонюється і віддає право приймати рішення і брати відповідальність іншим суб'єктам, які на те не заслуговують, які довіри людей не виправдали. Оце мене більш за все засмучує. Тому що тільки цей парламент, насправді, хоча його рівень довіри серед людей зараз різними методами, і реальними, тобто діями самих парламентарів, і медійними, і іншими, просто дискредитували майже до нуля. Але я все ж таки вірю, що це той парламент, і це взагалі єдина зараз точка в Україні, яка ще здатна хоча б щось зробити для людей.
тому що і уряд, і президент показали, що в них таких намірів немає. Пане Юрію, от чому під час голосування ваша фракція не проявила таку одностайну позицію, тобто голосували депутати за відставку лише частково, за вас за ці дії критикують, тому що говорять про те, що це відбулася певна змова між депутатами. Ну, кого не критикують? Критикують і парламент в цілому, критикують, звичайно, опозиційний блок, а опозиційний блок критикують з самого початку цієї каденції, навіть за сам факт того, що він був присутній в парламенті, ми терпіли образи і, ну, м'яко кажучи, не зовсім чемне ставлення. Я скажу про свої мотивації. Я вже кілька разів давав коментарі щодо позиції фракції. Я пояснював, що і як це виглядає з точки зору опозиційного блоку, що ми не беремо участі у вирішенні кадрових питань, ми даємо оцінку діяльності влади і, зокрема, уряду, як незадовільно, і ми це зробили. Але я хочу, маючи цей ефір, хочу сказати від себе, що керувало мною, коли я не голосував це питання. Виходячи з того, що, на мій погляд, державні постаті мають вибір для себе. Або вони є політиками, або вони є державниками. Так от, з політичної точки зору, очевидним було, що голосування за відставку уряду додає дивідендів. Додає, тому що це популярно, тому що переважна більшість громадян України сьогодні не сприймають ані прем'єра, ані уряд в цілому. І, відповідно, голосуючи за відставку, це було, якби, ну, скажімо так, достатньо популярно в очах людей. Але от державник, і не тільки я, не тільки там хтось із фракції опозиційного блоку, а от як ми бачимо навіть з пропрезидентської фракції, з інших фракцій, люди поставили для себе одне запитання. А що далі? Гривня по 50, по 100? Припинення співпраці з міжнародними інституціями? Відсутність можливості сформувати новий уряд? І так далі. Що далі? Оцього сценарію у режисерів, які готувалися до відставки, принаймні публічно, заявлено не було. І відповідно говорити про те, що ми, знаєте, ідучи на догоду таким популярним сьогодні очікуванням людей, не маючи чіткого плану дій на завтрашній, післязавтрашній день, не маючи команди, яка зможе реалізувати ті реформи, які не вдалося зробити діючому уряду, мені здається, це було би безвідповідально. І тому, на моє переконання, до того моменту, поки ми не будемо розуміти, а хто прийде на зміну? А з якими цілями, завданнями ці люди будуть поставлені на ці посади? Що ми можемо як парламент контролювати, коли вони обіймуть ці посади, затвердять на рік свою програму і будуть мати імунітет? Ми будемо говорити своїм виборцям. Що ми будемо говорити? Звітувати про успіхи України, да? Тут не треба вже ділити опозиція чи влада. Чи ми будемо знову ховати очі, незалежно від того, до якої ми фракції належимо, все одно вони, громадяни нас приймають всіх як депутатів. І я не можу говорити, та вибачте, я в опозиції, тому от те, що відбувається, я до цього не причетний. Все одно ми депутати, і люди сприймають нас як Верховну Раду в цілому. Тому от я особисто все ж таки не мав права, як державний діяч, як державник, просто так от підіграти популізму. От, власне, це моя думка, вона кимось поділяється з моїх колег, кимось не поділяється. Але те, що сьогодні, мені здається, є шанс виправити ситуацію, якраз в той спосіб, який, на мій погляд, от Олена принаймні до нього підвела, а саме формування коаліції з чітким розумінням того, що буде завтра, які будуть реформи, які будуть люди, і щоб ця європейська Україна відбулася не лише в гаслах, зрозуміло, а саме в діях. Зрозуміло. Пане Юрію. Ну, цей тиждень дійсно був дуже складний для кожного. Тим паче для мене, який перший раз в парламенті, і, можливо, не готовий був до таких, ну, явно відверто цинічних подій,
це був неприємно, відверто скажу, хоча я бачу багато в політиці. Що, які кілька штрихів я скажу? Ну, давайте відверто говорити. Уряд Яценюка нам обіцяв, що 15-й рік буде стабілізація, в 16-му побачимо розвиток. Нема. Безпрецедентний випадок. Джо Байден приїжджає в Україну, виступає в парламенті і говорить, відкрито говорить, що в Україні корупція пронизана на всіх щаблях влади. Це величезний мінус. Ми не затверджуємо звіт уряду. Мінус. Так? І тут я далі чую розмови державницької позиції. Давайте це все корупцію, давайте це все знищення економіки, залишимо ще раз, бо в нас немає іншої людини. Та ні, давайте тоді відверто говорити, що ваша державницька позиція більшості, тих, хто не голосувало, одного в тому, що не хоче йти на перевибори, бо боїться, що більше не стане депутатом на окрузі, або його не візьмуть у список, і він з трусливості нажав кнопочку зовсім іншу, аніж відставка уряду. Другий, тому що мають комерційні інтереси. Ми прекрасно розуміємо, що деякі олігархічні групи голосували тільки тому, що мають економічні інтереси і мали певні домовленості. Третє питання, і про це відкрито навіть заявляють представники блоку Петра Порошенка, про те, що там зробили вплив Ахметов-Коломойський. Так? От, то давайте до якої із цих трьох державницьких позицій відносилась тих, хто голосував? Ось чому. Невже, Юра, секундочку. Ти це вірш? Не, секундочку, Юра, секунду. Ти Юра, людина. Ти зможеш мені запилювати, коли захочеш. Другий Юра так само. Будь ласка, будь ласка. Тому, коли ми говоримо про державницьку позицію, вона проявляється не в тому, щоб корупцію консервувати, а вона проявляється в тому, що ми сідаємо вище своїх амбіцій, не ділимо посади, а говоримо про інше. Шановні, цей уряд не може бути, бо він корупційний. Ми повинні сьогодні підібрати іншого прем'єр-міністра, і ми будемо державниками в тому, щоб обрати кращого, а не у кого яка квота. І ми оберемо та кожного міністра, і ми створимо нову коаліцію, і ми будемо державниками в тому, що ми відсіємо бізнес, який корумпує на бюджеті, від якихось певних потреб тих, що потрібні громадяни. Якщо ми державниками, то ми будемо називати реформою не просто зміну закону, а саме ту зміну закону, від якої люди відчують, що вони можуть отримати більшу зарплату і заплатити за комунальні послуги, що вони можуть не боятися завтра за робоче місце, тому що у більшості громадян немає переконливості, що його робоче місце не зникне через місяць-два, тому що та податкова система, та економічна система, яка є в країні, вона призводить до банкрутства підприємств. Тому оце тоді людина відчує реформу, коли в неї є гроші і в неї є впевнений завтрашній день. І вона може заплатити за ті послуги, які отримує, а не як жебрак збирає довідки, субсидії, якісь там допомоги збирає, якісь пільги собі шукає. Ми привели до того, що це суспільство жебраків, яке шукає собі якусь пільгу або дотацію. От тут буде державницька позиція. А коли мені кажуть, що ми подумали, ну от якщо ми оберемо Яценюка, а кого? Давайте не будьте меншовартісними. Серед 40 мільйонів українського населення дуже багато освічених і толкових людей. Серед яких, якщо б ми дійсно були державниками, ми би зібрали той уряд, уряд народної довіри. Але як продовжувати далі робити? Скажіть, будь ласка, якщо уряд не має жодного серйозного рівня довіри в населення, населення повірить в якусь реформу, яка буде непопулярною, але потрібною країні? Ніколи в житті. І це буде спротив. Ви думаєте, що ви зробили державницьку позицію, залишивши Яценюка на посаді? Вибачте, в суспільстві ще це більше нагнітило негативні емоції. Суспільство не заспокоїлось від того, що ви не проголосували. Воно навпаки ще більше не довіряє владі, бо воно відчуває, що навіть в парламенті немає пронародної сили і немає єдності щодо народу України. Ви почитайте західну пресу, яка дуже часто пише, що парламент не врахував думку населення, що є першим важливим в економічно складній ситуації, коли населення повинно вірити своєму уряду. Так парламент представницький орган населення. Да. Правильно, ми його представляємо, а не когось іншого. Остання фраза. Дозвольте. Я вважаю, от сьогодні можна... 16-те було складним днем, повірте, це чорний вівторок для нас. Я сьогодні вдячний колегам по Батьківщині і Самопомочі, що вони вийшли з коаліції, таким чином практично припинили її діяльність і дали Арсенію Петровичу Яценюку другий шанс показати, що європейські цінності йому не чужді. Що він піде у відставку добровільно, а не буде країну тероризувати. Вибачте, я думаю, кожен поважаючий себе громадянин, патріот, ніколи би собі не дозволив тероризувати країну війною, злиднями, на краю прірви, знищеннями і так далі, тому що якщо не буде хтось на посаді, цей шантаж ніколи не йде на користь об'єднання нації. Тому в даному випадку я очікую від прем'єр-міністра Арсенія Петровича в ближчий час, враховуючи, що коаліції немає, і не може уряд не мати 226 голосів підтримки, тому що нічого не буде здійснюватись. Що він сам добровільно поставить підпис під заявою про відставку, і ми не будемо шукати іншого способу, як цей уряд відправити відставку. Зрозуміло. У мене запитання. Зараз після Андрія Помазанова це буде справедливо. Пане Андрію, дуже дякую. От яким чином ви готові співпрацювати з депутатським корпусом, які є сьогодні депутати? Те, і тут?
І хочу тебе переконати. Зараз критикують уряд Арсенія Петровича. Знаєте, дуже так Арсеній символічно, Петрович, що... Людина, яка може об'єднати новий Кабмін. Це не та особа, яка Пан може Юрій, згрупувати людей дозвольте. І заправити в одному руслу. Конфлікти в уряді будуть і далі. Давайте Юрій, вже по черзі. Да. Дуже символічним є те, що в цій дискусії, надзвичайно професійній, мені випало якраз заключне, скажімо так, слово. Я б хотів би все ж таки пояснити трохи нашим людям, нашим громадянам і, можливо, деяким політикам, що ж зараз відбувається в нашій Верховній Раді, що відбувається з коаліцією. Я хочу чітко дуже заявити про те, що ці популістські, явно популістські виклики з боку Батьківщини, з боку Самопомочі, про те, що вчора припинила існування коаліція, це є виключною неправдою. Пояснюю чому. Наша коаліційна угода, яку ми всі дружно підписали минулому році, позаминулому році, коли прийшов цей парламент, передбачає, що кожен народний депутат підписує особисто і входження до коаліції, і так само вихід з коаліції. Зараз і, на жаль, представники засобів масової інформації, і наші політики так звані, вони, власне, рахують фракціями. Вони не рахують людьми, вони не рахують депутатами. Я вам хочу відповідально заявити, що зараз, навіть не враховуючи радикальну партію, в коаліції перебуває більше, ніж 230 народних депутатів. Поясню чому. Тому що ті люди, які були, точніше ті депутати, які були виключені з фракції «Самопоміч», це приблизно 5 людей, наскільки я пам'ятаю, ці люди, які 5. Були, які були вийшли чи виключені з фракції «Блоку Петра Порошенка», жоден з них не відкликав свій підпис під коаліційною угодою. І це є абсолютно правдива інформація. Це перше. Другий момент. Якщо ми говоримо про радикальну партію Олега Ляшка, зі всією повагою до цієї фракції, ви знаєте, вона навіть після заяви у вересні минулого року, дійсно, Олег Ляшко і радикальна вся фракція радикальної партії, вони іноді, перебуваючи навіть в такій фактичній опозиції до влади, вони показували більше позиції позитивної і абсолютно конструктивної, ніж ті, що до вчорашнього дня перебували в коаліції, які фактично перебували в опозиції і до влади, і до українського народу, і до всіх. Тому зараз, якщо ми говоримо ще й про радикальну партію, так, де-факто Олег Ляшко заявив, що вони вийшли з коаліції. Але, повертаємось до моєї першої тези, підписи під коаліційну угоду вони не відкликали. І навіть якщо беремо останній виступ Олега Ляшка на сьогоднішньому засіданні, він продемонстрував лист із тим, що він звернувся до пана Гройсмана, що радикальна партія виходить із фракції, із коаліції, точніше, вибачте. І, да, власне, тому вони вважаються в опозиції, але підписів не було і підписи не відкликали. Це перший момент. Другий момент. Коли ми говоримо про день вівторка, то це дійсно був чорний вівторок. Але чорний вівторок для кого? І для громадян, і для політиків. Чому саме? Тому що ми бачили ті дві постанови. Одна про визнання незадовільної роботи уряду, інша про визначення недовіри уряду, да? Постанова про недовіру уряду. Ми бачили 247 голосів і 197 голосів, 194 голоси. Що це означає? Це означає, що знову у вівторок, 16 лютого, переміг популізм. Що це означає? Що ті партії, ті фракції, які зараз хочуть іти на вибори, вони будь-якими шляхами добиваються цього. І це є єдиною метою. Жодна людина, яка голосувала за цей популізм, вона не думає про те, що буде завтра з державою. Вона не думає, хто буде завтра в Кабінеті міністрів. Вона не думає про те, хто буде очолювати Кабінет міністрів і під кого конкретно, під яку персону, а я наголошую, що саме під персону Арсенія Яценюка і під нинішній склад Кабінету міністрів і під нинішні реформи, які ми разом, власне, в парламенті намагаємося підтримати, МВФ надає нам фінансову допомогу, наші європейські партнери дозволяють нам рухатися шляхом європейської інтеграції, яку, власне, ми відстоювали на Майдані. І роковини розстрілів, які сьогодні буквально ми всі ходили туди і вшановували їхню пам'ять, вони вмирали саме за це. І зараз ці люди, які намагаються дострокових виборів добитися, це якраз і вони повністю обрізають нам євроінтеграцію, європейський шлях і намагаються ввігнати людей в повну кризу. Розумієте? Розуміло.
Пані Олено, зараз ви хотіли відреагувати відносно виключення дуже депутатів коротко, з вашої фракції? Да, дуже коротко, відносно виключення і хто там залишається в коаліції, не залишається. Коаліційна угода – це, по суті, меморандум. Якби це був юридичний документ, який мав би юридичні наслідки, я б із задоволенням звернулася б до суду і вимагала б виконання цієї угоди всіма членами коаліції. А тепер давайте розберемося, просто щоб людей не плутати. Коли Янукович повертав конституційні зміни, він забув, а точніше його парламентарі на той момент, які були партії регіонів, забули повернути норму 56 в регламент. Якщо ви зараз відкриєте регламент, слово «коаліція» в регламенті немає. Є лише єдина стаття Конституції, яка регулює це питання. Якщо посилаються на два рішення Конституційного суду, то там теж цікава ситуація. Ці рішення Конституційного суду дають тлумачення статті 56 регламенту, якою на сьогоднішній день, в тій редакції, яка була на той момент, якою на сьогоднішній день, ще раз кажу, в регламенті не існує. Це означає, що на сьогоднішній день єдина норма, яка регулює існування коаліції, це стаття Конституції і крапка. І там чітко зазначено, що коаліція формується з фракцій. Мені, наприклад, я не знаю, як це не загальна позиція фракції, це моя особиста позиція. Мені все одно, якщо буде ця існувати коаліція, вона буде спроможна, дай Боже. Але завжди виникає питання, чи є спроможною коаліція, яка уособлює собою, і точніше, яка несе відповідальність за уряд, який має ноль кредибіліті у населення, ноль довіри і ноль підтримки. Я надам слово. Знаєте, я єдине, що хочу сказати. Якщо ми будемо оцінювати діяльність всіх державних службовців по рівню довіри, то ми тоді втратимо всі законні способи в цій державі. Якщо ми, тоді давайте почнемо з мера Львова. Не державних службовців, тільки політиків. Так, тоді почнемо з мера Львова. І Верховна Рада тоді може приймати рішення про оголошення дострокових виборів мера Львова в зв'язку з втратою довіри мера Львова перед виборцями. Тому що хтось так вважає. Розумієте? Ви по таких критеріях... Секундочку. Ви по таких критеріях пропонуєте приймати рішення. Це повний абсурд. Тепер, що стосується суспільства. Шановні колеги, та давайте скажемо відверто. А хто нагнітав цю істерію протягом останніх місяців навколо звіту уряду? Хто нагнітав ці завищені очікування і говорив, і бив в одну точку? Та хіба не ви? Ви. У людей і це, очікування я перепрошую, в кишені. Це друге, і у них немає питання, інших очікувань. І третє питання. Я перепрошую. До два дні тому ви так само, як і я, відповідали за стан справ держави. Якщо ви вважаєте, що ви з цим не справились, бо уряд це похідне від коаліції, будь ласка, напишіть заяву про складення мандату і підіть з парламенту. Ви ж вважаєте, що уряд, який ви основна утворили... Основна функція парламентаря – представляти інтереси населення, ви а не нести відповідальність за уряд. Я це несу, другорядне, я і це несу, залежить як від коаліції, відповідальність а не від за уряд. Я несу, тому що я, як народний депутат, член коаліції, утворював цей уряд. І я, голосувавши проти, розділяв відповідальність. Не можна бути членом коаліції, формувати уряд, тиснути кнопку проти і казати, я з боку, а ви ні інші. Питання. Лідер тому... вашої фракції підготував проєкт постанови про резолюцію недовіри. Я лише хочу завершити, щоб люди не мали ілюзій того, що відбувається. В державі ніхто не керується бажанням зробити щось для людей і покращити життя. Це повна дурня. В державі відбувалось протягом цього тижня боротьба за владу. Самопомочі і батьківщини, боротьба за дострокові вибори, бо в них ситуативно вищий рейтинг. Арсенія Петровича Яценюка, боротьба за те, щоб зберегтись на посаді прем'єр-міністра, і це логічно. Президента України посилити свій вплив на уряд чи через прем'єр-міністра нового, чи посилити свій вплив в уряді. Ось що відбувалось. Та в кінці кінців, люди добрі, та ви говоріть з суспільством правдою, не треба його дурити. Розумієте? Бо час розставив все на свої місця. Час розставив. Сьогодні ви говорите одне, а через певний період часу проводить. Ось що відбувалося за останній тиждень. Пане Юрію. Я в продовження. Будь ласка. Хотів поставити питання, коли він так полум'яно говорив про
зв'язок між... Щирість завжди полум'яна. Юр, я абсолютно з тобою згоден. А цинізм холодний. Тому я хотів і поставити тобі запитання якраз в той момент. Але продовжую слова, які теж мій тезка Юрій говорив. А саме про те, що дійсно багато хто маніпулював на цьому тижні. І коли я згадував про режисерів відставки, от говорячи мовою емоційної щирості, якщо би дійсно люди виходили, Юрію, з державницьких позицій, в тому числі і ваша фракція, яка активно ініціювала цю відставку, вони повинні були ставити питання про завтрашній день. І повинні були, відправляючи відставку цього прем'єр-міністра і уряд, мали запропонувати сценарій на завтрашній день. Кандидатуру прем'єра, кандидатів на міністерські посади і тези тієї програми або тих реформ, які вони мають здійснювати. Програму реформ ми оголосили на сесії Верховної Ради. Дозволь, я завершу. З приводу наших пропозицій по розподілу посад, ви прекрасно знаєте, якщо треба, ми це зголошуємо. Пане Юрію, сьогодні засоби масової інформації пишуть про те, що Ляшко претендує на посаду голови Верховної Ради. Це державницька позиція, чи це знову ж таки? Ну, я відверто кажучи, я вважаю, що в нього достатньо. Це до питання того, в нього достатньо, великий досвід, і він би з цією роботою дійсно справився і було би на користь тобто, парламенту. І всі такі, тут сидячі такі депутати розуміють, що управляти залом він вміє. Це перше. Думаю, але я би хотів сказати про інше. Значить, коли ми, я дійсно підтримую Олега Сотник щодо коментування того, як там виходять чи входять в коаліцію. Є одна єдина норма, дійсно, Конституція, яка говорить про створення коаліції фракціями, якщо в них є 226 депутатів. Про вихід, про як там індивідуальний, там взагалі не сказано. Тому про підписи там взагалі не сказано. Тому тут ще сумнівно, чи треба коаліційну угоду підписувати підписами депутатів, чи треба приймають фракції. Це інше питання. Тобто підписи ви не відкликали чи відкликали? Тому, особу, саме Андрій, підпис кожного народного Конституції депутата. Цього немає. Ні, не видумовуйте, не трактуйте. Але ви користуєтеся старим регламентом. Андрій, ви користуєтесь старим регламентом, який сьогодні не існує. Колеги, просто втішіть. Це парламент. Друге, в регламенті цього немає. Тому тобто ми підписів ваших немає. І в мене просто інше питання дивне. Немає, ні. Це не важливо. Ми прийняли фракційне рішення і подали його, і ніхто не заперечує. Мало того, коли ми зголосили цю заяву, і протягом цих півроку ніхто ж не заперечив, що нас немає в коаліції. А вчора чомусь всі згадали, що ми вже є. Ну, оце тоді починається маніпуляція. Коли міняють таку ситуацію. Маніпуляція того, хто виходить, а підписи не відкликають. Ми ж не змінили свою думку. Оце є маніпуляція, Юрій. Ні, ми не змінили свою думку, і ми тоді... У вас немає нормативної ніякої бази, щоб ви сказали, що я мав підписувати заяву про вихід з коаліції особисто, тому що немає поняття особистого члена коаліції. Особистого членства. Але це, повірте, для людей це взагалі не має значення. Для людей це не має значення. Ваші ігрища в підписи, не підписи, це ваші маніпуляції, це які наші нічого не мають до відносин людей. Це якраз ігрища тих, хто друге виходить, питання. Але з приводу того, якщо довіряють люди чи не довіряють, маєте парламент чи немає. Там, коли ви сказали про мера Львова, якщо громадяни Львова вважають, що він має піти відставку, вони мають спокійно процедуру відізвати його з посади, там Верховна Рада не повинна втручатися. Насправді. Бо це місцеве самоврядування. Бо це місцеве самоврядування. А уряд обирався парламентом. І тому саме парламент. Прилеріг це окремий закон ми приймали. Що є повне порушення, є повним порушенням норми Конституції. Все правильно, про що ми говорили постійно. Це якраз той небезпечний прецедент, який дозволяє нам і мера Садового зняти, і іншого будь-якого міського. Але ми не маємо морально. Тому, коли ми говоримо вже зараз по прем'єру, то прем'єр обирає парламент, і він його звільняє. Випустили джин. От і все. Да. Тому в даному випадку, ну, випустили джина, але хтось ж за це голосував, за цього джина. Тому в даному випадку прем'єра, ми маємо право на тій підставі, що він втратив довіру, ми маємо право відізвати. І це нормально, і це правильно. Не треба про це спекулювати. А чого ж ми не... Але маємо кандидатуру визначити, пане хто Юрій, далі прийде. Пане Юрій. І це мало робити я закид до вашої особистого. Повірте мені. А до коаліції як пане Юрію, формування. Повірте мені. Пане Юрію, дозвольте я надам слово Олені Сотник, тому що вона для цього нас покине. Секундочку. Коли зараз мені говорять, що мали вже знати. Давайте Олені дамо слово. Да, будь ласка, пані Олена. Я завершу, ви потім свою дискусію для цього Конституція виписує нам 30 днів з моменту прийняття рішення про відставку створити новий уряд. Спасибі. Так пише пані Конституція. Пані Олена, будь ласка. Я просто дозволю собі все ж таки на звинувачення відреагувати, бо це просто, ну, хай буде дві позиції, а люди вирішать, що я правдою.
Якщо говорити про те, що хтось там боровся за владу або за дострокові вибори, то насправді зараз в дострокових виборах, напевно, найбільше зацікавлені ті, хто контролюють адміністративний ресурс. Тому що та виборча система, яка на сьогоднішній день є, і президентські фракції дає чи не найбільший шанс по мажоритарним округам отримати більшість посад, точніше більшість мандатів. Чому? Ми це бачили прекрасно на, наприклад, прикладі Чернігова, коли фактично за рахунок включення адміністративного ресурсу переміг кандидат, який точно не мав перемагати. Це однозначно. Та кількість порушень, яка була в Чернігові, це взагалі вопіюща ситуація. Тому насправді мені дуже шкода, що ви всім цим маніпулюєте. І тут навіть не питання ви до довіри, а я до результатів хотіла б все ж таки сказати, результатів роботи уряду. Результати, вони є дуже прості, вони осяжні. ВВП збільшилось, зменшилось, інфляція росте, не росте, курс, тобто стабільність валюти, показники експорту, імпорту. І це наші результати. І так, це наші результати, числі, але коаліція... Коаліція, скажіть, що це і ваші результати. І наші результати. Ось, коаліція в цьому випадку далі має прийняти відповідальне рішення, що так як той уряд, який делегувала коаліція, не впорався з задачею. Ми його забираємо, і це є відповідальність. І це є основне, що мала зробити коаліція. І останнє. У мене просто до вас коротке запитання. Скажіть мені, будь ласка, депутат, якщо ви кажете, що кожен депутат відповідальний, депутат, який голосував проти складу цього уряду, він тоді не відповідає за діяльність цього уряду, правильно? Навпаки, відповідає. Чому? Який проти. Голосував? Проти? Так. Він, звичайно, він з себе намагається зняти відповідальність за те, що відбувається в державі. Для того, щоб вийти до виборців і сказати, ви бачите, оце все винен уряд, я свою позицію вияснив, і я до цього відношення не маю. От яка позиція. Ні, який не призначав уряд, голосував проти призначення уряду. Ще раз. Що ви маєте на увазі? Коли у нас було не призначення уряду, він так не голосував за його призначення. То він не поділяв відповідальність. Я вважаю, що той, хто не призначав, той по праву і не має права його звільняти. От і все. Тобто моя така логіка, умовно кажучи, якщо Верховна Рада наділена правом призначення генпрокурора, значить вона має бути наділена ще раз, правом його звільнення. Якщо я не голосувала за призначення цього уряду, я не голосувала. Тоді я не несете відповідальність. Тоді все. Ви не несете. Тоді я бо зв'язок між міністром, за якого не голосували люди, і народом через депутата. Якщо ви уповноважені людьми, не дали довіру цьому міністру, ви не можете бути так тим, з кого ми можемо питати. Дякую. Вас питання. По собі вам, пані Олена. Це політичні дякую речі. Дякую. Але ви панове, давайте обговоримо деякі позитивні речі, тому що в нас прийняті закони, які стосуються безвізового режиму. Політика, політика. Це, мені здається, ще гірші результати цього тижня, ніж те, що відбулося з урядом. Я думаю, що насправді ні. Я думаю, що ситуація, яка відбулася з урядом за цю каденцію, більш глибокої кризи, на жаль, немає. Ця ситуація мені дуже згадує і проводить паралелі з ситуацією 5-го і 10-го років. І коли в нас була серйозна конфронтація з боку двох демократичних лідерів, на той час Ющенка і Тимошенка, і ця конфронтація і боротьба за владу призвела до того, що до влади прийшов на той час Янукович. Сьогодні виклики набагато серйозніші. Ми маємо серйозну військову агресію з боку Росії, ми маємо серйозні економічні речі. І, звичайно, іти знову в політичну боротьбу можуть тільки безвідповідальні політики. А тепер, що стосується, я хотів два слова, ще вертаючись до теми уряду, і, зокрема, по тезах Юрія Чижмаря. Ви знаєте, можливо, якщо б я розумів, хто буде наступним прем'єр-міністром, хто буде персонально представляти склад нового кабінету міністрів, можливо, у такому форматі, і якщо ми маємо коаліцію, можливо, я в такому форматі би і підтримав відставку цього уряду, бо дійсно є багато питань. Можливо. Але я також розумію, Юр, давай говорити відверто, що новий уряд, бо всі говорять про технократів і так далі, і знову дурячи людей, новий уряд – це знову політичні торги в нашій державі. Це тотальний всеоб'ємлений компроміс.
Треба це розуміти. Піти на формування уряду це означає пороздавати в цій державі те, що ще якось збережено. Енергоатоми. Зрозуміло, пане Юрій. Давайте пробуємо безвізові закони. Тепер вертаючись секунду. Якщо можна секунду. У мене питання. Юра, ти голосував за закон про державну службу? Я голосував. От, а от я тепер нагадаю норму в законі про державну службу, яка, до речі, пройшла Венеціанську комісію, визнання, що це один з найкращих законів, який ми прийняли за нашу кандидатуру. Там чітко написано, що міністри – це політичні посади. Так. І за них несуть відповідальність політичні партії, які з парламенту їх висувають. Я прекрасно. Тому професійно, то, що ти говориш там, конкурс, це за міністрів і держсекретар. Тому, коли ти говориш про технократичне, а я називаю технокрадів уряд, то це знаєш, як називається? Це називається, що ми, нас обрав народ, парламент. Ми тоді беремо і кажемо, а ми якихось там знайшли з вулиці технократів, за яких ми не відповідаємо. А насправді продали, як в цьому випадку, продали олігархам. Панове, давайте завершимо, тому що ми не встигнемо екології представляв одного олігарха. Пане Юрію, давайте завершимо. Другого олігарха. Що стосується Мінагропром третього олігарха. Будь ласка, пане. І ніхто не несе відповідальності. Що стосується добре, що стосується безвізових законів, ви знаєте, є одна негативна тенденція, яка вже супроводжується в парламенті системно. Перше, це нам під тиском того, що нам потрібні кредити Міжнародного валютного фонду, починають в парламенті проштовхувати ті чи інші закони, які жодного відношення до Міжнародного валютного фонду не мають. Так само в багатьох випадках ми маємо, на жаль, ту саму ситуацію з безвізовим режимом. І сьогодні в парламент часто вносять закони, які абсолютно жодного відношення до безвізового режиму не мають. Але заручаються при цьому і формується така опінія з боку Європейського Союзу, в першу чергу, про те, що ці закони обов'язково необхідні для того, щоб інтегруватися в Європейський Союз. Чи вчора ми ті всі... Чи вчора... У нас мало часу. Колеги, якщо ми говоримо саме про ці закони, вчора, як ви могли бачити, я був основним ініціатором того, що все ж таки ми поставили на підтвердження ті правки, які абсолютно нівелювали положення власне, Європи, намагання Європи привести наше законодавство у відповідність тим антикорупційним стандартам, які існують у всьому світі. І я вам розкажу, що знову ж таки, ті три закони, які були вчора благополучно проголосовані, слава Богу, в тій редакції, яка була необхідна нашій країні, саме нашим громадянам, вони були вчора проголосовані. В чому ж були основні дискусії? Ці законопроекти, три, які були подані президентом невідкладно, вони, по суті, є тими урядовими законопроектами, які ми розглядали в минулому році. І які благополучно в лапках були абсолютно спотворені комітетом з питань забезпечення правоохоронної діяльності, яким керує пан Кожем'якін. Ми їх проголосували в минулому році в такому вигляді, як подав комітет. Європа, як і передбачалося, їм нас повністю забракувала. І в цьому році у президента не було вибору, як виконати вимоги Європейської комісії для того, щоб наблизити нас до лібералізації візового режиму. Тому ці закони фактично урядові були невідкладно подані президентом і проголосовані саме в тій редакції, яка вимагалася Європейською комісією. Я хочу сказати, що якби ми їх проголосували в тій редакції, які пропонували комітет пана Кожем'якіна, ми б абсолютно нівелювали поняття спецконфіскації, абсолютно неможливим було б застосовувати процедуру арешту і конфіскації майна, і ми б не змогли створити національну агенцію, яка б ефективно управляла цими конфіскованим майном. Але, колеги, я хочу ще одну тезу, ви знаєте, от є... Тільки тезово, будь ласка. Добре, якщо тезово, то тоді не те. Я вам хочу сказати, що, ви знаєте... Не таке вже важливе питання тебе виявилося. Ні, просто у мене є багато документів, є багато інформації, я розумію. Але я б все ж таки хотів підтримати колегу, який розказує дійсно, що багато людей хоче просто перевиборів. І є дуже така проста казочка, без прізвищ. Ви знаєте, події відбуваються десь ввечері 15 лютого, коли одна лідер приходить до іншого лідера і говорить, ну що, голосуємо за відставку Кабміну? Він каже, да, голосуємо, звичайно. Але одночасно питає, а що будемо робити далі? Голосуємо там за цього кандидата чи за цього? А вона йому відповідає, та ні, ти що? Ми робимо приставочку, виконуючи обов'язки всім урядовцям, вливаємо на них весь бруд і йдемо на перевибори. Оце була мета. Оце була мета виходу з коаліції і мета голосування за ці постанови. Будь ласка.
Я, на жаль, перший раз не зміг сказати, бо Юра перехопив у мене слово. Я сподіваюся, що ви дасте мені завершення. Я нас дуже радикально перехопив. Пане Юрію. Радикально, так що Юрі в цьому плані. По спецконфіскації, по активам. Я скажу одне. Я скажу до того, до тієї дискусії, яка вже, в принципі, завершена, а саме по голосуванню уряду і так далі. Я все ж таки розумію, що було багато емоцій довкола цієї відставки. Я розумію, що, ну, принаймні, я виходжу з того, що наші депутати всі були щирі, коли ухвалювали те чи інше рішення. Я виходжу з того, що ми маємо поважати як одну точку зору і одну логіку, так само, як і іншу точку зору, бо тільки Господь Бог знає, які були би наслідки цього всього. Да? І головне, щоб ми були щирі. Головне, щоб ми дійсно працювали на Україну і на інтереси наших громадян. На цьому я поставлю крапку, щоб ми вже далі не виглядали в очах наших телеглядачів такими, знаєте, людьми, які не здатні взагалі дійти якоїсь згоди. Що стосується ухвалення цих законів, про які ми почали говорити, то от якщо в короткостроковій перспективі дійсно голосування за уряд було дуже небезпечним з точки зору суспільної єдності, суспільного сприйняття, то настільки ж це були небезпечні закони і результати нашого голосування в далекостроковій перспективі. Оскільки створено дуже небезпечний прецедент, коли згортається демократія по факту, коли нівелюється презумпція невинуватості, коли без рішення суду і не лише тільки по корупційних злочинах у людини можуть за підозрою арештувати майно, а найголовніше його продати, реалізувати, і навіть коли людина потім в судовому порядку доведе свою невинуватість, ці активи вже їй не повернуться. Що суперечить всім європейським стандартам і всім підходам. Угу. Це фактично крок в напрямку, знаєте, так званої керованої в лапках, керованої демократії. А саме, коли комусь буде вигідно тримати на гачку чи депутата Верховної Ради, чи якогось підприємця, чи будь-якого політичного опонента, завтра буде відкрита справа, післязавтра буде продано все його майно або активи, і потім, навіть якщо він доведе свою невинуватість, ці активи вже не будуть повернуті. А от та поправка, я завершу, з вашого дозволу, та поправка, яка була ухвалена комітетом, але була просто відкинута Верховною Радою вчора, якраз і всі поправки, які були відкинуті, вони полягали лише в одному – за рішенням суду. Угу. От те, що зараз через коліно протягли в цих законах, воно, якщо одним словом, воно полягає в тому, що без суда і слідства, ну, умовно кажучи, принаймні, без доведення в судовому порядку провини. Зрозуміло. Оце є надзвичайно небезпечним. Я як правник можу сказати, що ці закони неконституційні, ці закони антиєвропейські, і в жодному з документів офіційних, які є з боку Європи, таких вимог до нас не ставилось. Ну, мені це дуже прикро, що ми це простую абсолютно все, всі міфи, які зараз в тому числі наголосив мій колега. Перший міф, начебто без суда і слідства буде забиратися дуже майно. Дуже коротко, пане. Цитата просто. Зазначені активи приймаються в управління на підставі ухвали слідчого судді. Це перше, якщо коротко. Друге Але питання. Це не рішення суду. Секундочку. Ухвала слідчого судді якраз про те, що є підстави вважати, що це майно має бути конфісковано. Друге Неправда. Питання. Наче може бути продано. Арештовано. Цитую просто. Управитель не має права відчужувати активи, прийняті ним в управління. Це другий міф. Цитую просто норми закону. Третій міф. У разі встановлення фактів неналежного управління активами, спосіб відчуження активів управителем Національне агентство повідомляє про це відповідні правоохоронні органи і позбавляє управителя управляти цим майном. Навіщо ви зараз цитуєте не закон про спецконфіскацію? Я розказую третє, що дуже важливо. Зараз скажу. Я скажу так, шановні колеги, управління активами наразитися на результати цих законів на умовах ефективності, а також збереження та збільшення їх вартості. Тобто, якщо здійснюється процедура спецконфіскації арешту,
Управитель, який, до речі, обирається на прозорих конкурсах, повинен обиратися в майбутньому, він здійснює управління цими активами, і якщо вони приносять прибуток, то потім, якщо особу виправдовують, вона отримує ці активи ще й з прибутком. Тобто ми повинні європейські стандарти всі запровадити Юрій просто Соловей і не лякати людей. Чижмарю, ви вірите в те, що ви говорите? Звичайно, ось закон. Ну ви навіть повинні, не той закон цитуєте. Ми повинні лише його реалізувати. Ви якщо навіть ви говорите закон про закон про спецконфіскацію, абсолютно, а я говорю вам про закон про національну агенцію, яка буде реалізовувати, власне, те, що буде робити закон про спецконфіскацію. Послухайте. Це має, знаєте, дай Боже, це я молю мені, Бога. Знаєте, як я молю Бога, Юрій, я закінчу. Я молю Бога, щоб не було тих жахливих наслідків. Я розумію, що при сумлінному ставленні з боку всіх суб'єктів правоохоронних органів можна було би уникнути викривлень. Але я вам абсолютно, як правник, я спеціаліст в конституційному праві, можу сказати, що цей закон дає інструментарій для несумлінних, наголошую, несумлінних правоохоронців. А їх треба поміняти. Я ще раз кажу, для несумлінних правоохоронців, для несумлінних політиків, які сидять на горі і смикають ниточки, фактично чинити політичну диктатуру, перерозподіляти власність, застосовувати рейдерство, віддавати активи від нелояльних до лояльних підприємств. Для цього, оце є, для того, щоб можливо, оце є очевидний наслідок нашого з вами рішення. Панове. Я дуже сподіваюся, що ви були щирим, коли вчора виступали і так само голосували. Але, на моє переконання, це міна уповільненої, а можливо і неуповільненої дії під українську демократію. Зрозуміло. Маємо завершувати. Я вам дякую за розмову. Можливо, хтось і не встиг висловитися, але час летить. Дякую вам, панове. Андрій Помазанов, Юрій Соловей, Юрій Чижмар і Юрій Мірошниченко були гостями програми «Парламент». Залишайтеся з нами. На все добре.